В інфекційному відділенні Бердичівської міської лікарні із часу епідемії коронавірусу проліковано 774 особи, четверо із яких – діти. 58 пацієнтів, на жаль, померли. Такі та інші цифри озвучила директор Лариса Бабікова під час засідання медичної ради. За 2020 рік у Бердичеві зареєстровано 236 осіб, хворих на рак. Тож на необхідності проведення щорічних профілактичних оглядів звертають увагу лікарі. Продовжує зростати і кількість серцево-судинних захворювань. Дуже багато нашого населення знаходиться в стані депресії, в психоемоційному збудженні. Саме захворюваність на інфаркти і на інсульти відіграють важливу роль. Смертність переважає порівняно з минулим роком. Ну і ми зараз бачимо, поступають пацієнти в інфекційне відділення, і дуже багато пацієнтів з підозрою на ковід, які мають проблеми з судинами. Це і з діагнозами інсульти і інфаркти. По смертності від мозкових інсультів, аналізуючи цей показник, ми бачимо, що 8 померло пацієнтів вдома. Минулого року на 23 мільйона гривень придбано медичне обладнання, із яких 14 мільйонів – то вартість комп'ютерного томографа для приймального відділення. З ініціативи лікарів наших неонатологів, які мають бажання і рахують, що для якісного надання допомоги нашим новонародженим є потреба і необхідність придбані апарату ШВЛ з функцією СІПАП для новонароджених. Розпорядження вже із департаменту про те, що для нас виділено апарат ультразвукової діагностики. На складі ми в четвер, 11 числа, отримали і два апарати ШВЛ для приймального відділення. Подальшим підписанням договорів із Національною службою здоров'я планує лікарня розпочати і рік новий. Тож Лариса Бабікова звернулась до колег-лікарів. Хочу, щоб кожен з вас ще раз опрацював ці пакети, щоб в нас були напрацювання, тому що без спеціаліста наявного, без відповідного медичного обладнання підписати все це неможливо. Впровадження нових методів діагностики і лікування. Також чекаємо від вас пропозицій на оновлення обладнання для того, щоб запроваджувати ті методи лікування, які би не повторялися в наших лікувальних закладах, які знаходяться разом рядом. Треба створювати рекламу своїх закладів, своїх структурних підрозділів. Ну, ми працюємо над цим, вона, можливо, не дуже досконала, але будемо працювати так, щоб люди, населення дізнавалося про нас через нашу інформаційну систему. Зважаючи на те, що присутніми на медичній раді були міський голова і його заступник та начальник відділу охорони здоров'я, Лариса Бабікова озвучила і ряд проблем, у вирішенні яких необхідна підтримка міської влади. Акушерське відділення, операційне відділення, стомат-поліклініка, вони забезпечені протипожежною сигналізацією. Проблемою є шестиповерхова будівля. Звичайно, для того, щоб провести дуже багато коштів, треба одне із відділень – це відділення анестезіології інтенсивної терапії, яке потребує на сьогодні капітального ремонту, тому це в нас на 21 рік в плані. На сьогоднішній день проблемою в нас є це існування нашого протитуберкульозного кабінету. Те приміщення, воно не відповідає вже багато-багато років ніяким вимогам. Ми тратимо кошти на комунальні послуги, люди, які працюють там, вони просто, їм і холодно, і умов немає. Лишається болючим питання оплати праці медпрацівників, зауважила директор. 21 року є постанова 29, де підвищилася заробітна плата медичним працівникам на 20%. З цим підвищенням посадовий оклад лікаря-хірурга з вищої категорії складає 6461 гривень, середнього медичного працівника 4600 і молодшого 3391. Все ж завершилось засідання медради позитивною нотою. За багатолітню сумлінну працю і за підсумками року, що минув, відзначили багатьох медпрацівників. Окремо подяку та квіти вручили Олександру Самолюку, котрий чимало літ був медичним директором лікарні, а також привітали його наступника.
Гордий тим, що прийшлося працювати в колективі, очолювати непростий учасник роботи, як лікувальна справа, в колективі, який завжди готовий був до самопожертви. Особливо це показав 20-й рік, коли почалась пандемія COVID-19. Ще раз дякую всім своєму наступнику. Бажаю берегти традиції нашого славного колективу і примножити їм. Основною дарсі таки був на вас. Хто там що не казав, я вам скажу, ви пройшли цей шлях достойно, з гордістю. Дякую вам за вашу дію.